Ова, у тебе чудовий нікнейм. Зараз майже кожна людина має мережеве ім'я. А раніше, уявляєш, такою перевагою користувалися лише відомі люди. Письменники, актори, журналісти. Проте я обирав псевдоніми, по-сучасному кажучи, нікнейми. Іван Франко? Так-так, у 19 столітті. Дізнаєшся із цього відео. Тези – це стисло сформульовані основні думки, що відтворюють суть прочитаного чи почутого тексту. Здебільшого вони мають форму речень. Тези використовують для запам'ятовування інформації. Тези можуть бути цитатні. Це виписані з тексту речення. Наприклад, творчість – справа не тільки відповідальна, але й ризикована. Тому митці часто густо чи то з доброї волі, чи з вимушеної необхідності ховають своє справжнє обличчя за розмаїтими масками. І одним із найпоширеніших різновидів таких масок є прибране ім'я або псевдонім. Цитатними тезами є виписані перше й останнє речення. Вільні тези – це формулювання головних положень своїми словами. Деколи така маска приростає до обличчя так, що майже витісняє у свідомості публіки справжнє ім'я автора, як у випадках Панаса Мирного, Олени Пчілки, Лесі Українки чи Олега Ольжича. Інколи ж навпаки, митець відомий передусім під власним іменем, хоча й використовував одну чи кілька літературних масок. Наприклад, Тарас Шевченко – Кобзар Дармограй, Маркіян Шашкевич – Руслан, або ж Олександр Кониський – здається, абсолютний рекордсмен серед українських літераторів за кількістю псевдонімів – аж 141. Одначе в історію письменства він увійшов таки під справжнім прізвищем. Вільні тези за текстом. Іноді псевдонім замінює справжнє ім'я – Панас Мирний, Леся Українка. Часом, незважаючи на наявність псевдонімів, автор здобуває популярність під власним іменем, як от Тарас Шевченко, Олександр Кониський, мав 141 псевдонім. Змішані тези – це чергування цитат і вільного викладу авторської думки. Автор «Каменярів» та «Мойсея» без сумніву належить до другої категорії творців. Усьому світові він відомий передусім саме як Іван Франко. Водночас у своїй творчій діяльності письменник використовував близько сотні псевдонімів та криптонімів. Руслан, Іван Живий, Невідомий, Не Давид, Не Теофраст, Нон Северус, Вівус, Один з молодіжи, Один з русинів міста Львова і Еф і інші. Криптонім. Шифрований підпис автора під своїм твором, щоб приховати справжнє ім'я. Змішані тези. Іван Франко відомий під власним іменем, хоча використовував близько сотні псевдонімів та криптонімів. Руслан, Іван Живий, Невідомий, Не Давид, Не Теофраст, Нон Северус, Вівус, Один з молодіжи, Один з русинів міста Львова і Еф і інші. Тези бувають прості і складні. Прості містять основну думку частини тексту як ствердження або заперечення чогось. Складні тези, окрім ствердження чи заперечення, мають ще й доведення. Візьмімо такий текст. Найвідоміший і найпопулярніший із псевдонімів Івана Франка – Мирон. Знаний у численних варіантах. Мирон, Мирон із позначками, Мирон латиною, Мирон, Мірон, Мирон сторож, Мирон ковалишин. Є свідчення, що хоча майбутній письменник був охрещений як Іван, він мав ще й друге назвисько – приватне, таємне, домашнє, яким кликали його лише вдома, у колі сім'ї – Мирон. За народним звичаєм це робили, щоб уберегти малого від нечистої сили. Як прийде який нечистий за Івасем, а немає Івася, є лише Мирон, той повернеться ні з чим. Так був Франко малим Мироном приблизно до 5-літнього віку. Саме звідси, від малого Мирона, що згодом стане головним героєм циклу новел та оповідань про дивного сільського хлопчика з очима філософа, і улюблений Франків псевдонім із цілої колекції літературних масок. За цим текстом можна скласти прості тези. Найвідоміший і найпопулярніший із псевдонімів Івана Франка – Мирон. Письменник мав домашнє ім'я Мирон. Або складні тези. Найвідоміший і найпопулярніший із псевдонімів Івана Франка – Мирон. Відомі його варіанти – Мирон, Мірон, Мирон-сторож, Мирон-ковалишин. Письменник мав домашнє ім'я Мирон. Його призначення – убезпечити хлопчика від нечистої сили.
Зверни увагу. Тези передають не зміст, а головні положення тексту в тій логічній послідовності, яка забезпечує доведення основної думки. Щоб скласти тези, необхідно уважно прочитати текст, визначити тему і основну думку, і тільки після цього письмово подати ключові положення. Склади і запиши тези за поданим текстом. Хто такий Джаджалик? Першим у довгій вервечці майже зі 100 псевдонімів Івана Франка стоїть загадкове ім'я Джаджалик. Саме під таким іменем дебютував юний літератор, тоді ще учень Дрогобицької гімназії, на сторінках студентського журналу «Друг», що виходив у Львові. Саме під псевдо Джаджалик Франко здобув свою першу славу серед галицької освіченої молоді. За припущеннями літературознавців, письменник, захоплений героїкою української минувшини, прибрав собі ім'я легендарного козацького полковника Филона Джаджалика – Пилипа Джалалія. Видатного українського військового діяча і дипломата 17 століття, одного з найближчих сподвижників і друга Богдана Хмельницького. Уславлений у битвах Джалалій походив із татарського роду і був гарячим патріотом України. Найімовірніше, безпосереднім джерелом, із якого Франко почерпнув загальні відомості про Филона Джаджалика, а відтак і запозичив свій перший псевдонім, були наукові праці українського історика Миколи Костомарова. Перевір. Тема тексту – перший псевдонім Івана Франка. Основна думка – пояснення значення та виникнення першого псевдоніма письменника. Тези, що доводять основну думку. Перший псевдонім Івана Франка – Джаджалик. Дебют учня Дрогобицької гімназії у львівському журналі «Друг» та здобуття першої слави під цим псевдо. Джаджалик – це Филон Джалалі, козацький полковник 17 століття, сподвижник Богдана Хмельницького та його друг. Іван Франко дізнався про Джаджалика з праць історика Миколи Костомарова. Тобі все вдається! Запам'ятай! Тези – це стисло сформульовані основні думки, що відтворюють суть прочитаного чи почутого тексту. Тези використовують для запам'ятовування інформації. Здебільшого вони мають форму речень. Види тез. Цитатні – виписані з тексту речення. Вільні – формулювання головних положень своїми словами. Змішані – чергування цитат і вільного викладу авторської думки. Прості тези містять основну думку частини тексту як ствердження або заперечення чогось. Складні тези мають ще й доведення. Тези передають не зміст, а головні положення тексту в тій логічній послідовності, яка забезпечує доведення основної думки. Щоб скласти тези, необхідно уважно прочитати текст, визначити тему і основну думку і письмово подати ключові положення. Став вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!